Вітаємо всіх президентів! Дві основні події сталися в Україні останнім часом. Це святкування чергової річниці Дня Незалежності та початок роботи новообраного парламенту 9-го скликання. Дійсно, 24 серпня на головній площі столиці, чи як його назвали у відомстві президента «Марш гідності», далеко не всі зрозуміли. Найбільше, що запам'яталося від цього офіційного заходу – це білий колір омонівських щитів та водометної машини, з якої поливали протестувальників під час Майдану, на яких діти у білому одязі ставили відбитки своїх долонь жовтою та синьою фарбами, контроверсійний реп-виступ під час виконання державного гімну та промова самого Зеленського, який згадав у якості віх становлення незалежності «Кравчучки», серіал «Багатые тоже плачут», «Штани Мальвіни», «Ваучери» та «Пейджери». Загальна кількість учасників – близько 3,5-4 тисяч чоловік. Натомість марш захисників вітчизни, хода, організована учасниками російсько-української війни без підтримки держави та новообраного президента, зібрав на порядок більше людей. За інформацією столичної поліції, у марші захисників прийняло участь 50 тисяч чоловік, як самих учасників, так і глядачів. Ветерани війни рухалися вулицями столиці, а кияни та гості висловлювали їм свою подяку та прихильність. І ось здалося мені, та й не тільки мені, що 24 серпня 2019 року в центрі Києва зустрілося дві України. Одна – біла, без кольору, без виразного національного забарвлення. В цій Україні Верховний Головнокомандуючий спілкується із Генеральним штабом за допомогою смс-ок. Добре, що вже не поштовими голубами. Там є війна, але незрозуміло, хто на ній вбиває українців. Ця Україна хоче мира і щоб все було хорошо, і дуже швидко, і неважливо як. І була там інша Україна, сурова, потужна, забарвлена у національні кольори та камуфляж. Україна, яка розуміє, що швидко та просто хорошо не буде. А зовнішня небезпека нікуди не ділася. Україна, яка розуміє, звідки виходить ця небезпека та готова виступити на захист, як вже було останні понад 5 років. І як ці дві України будуть уживатися разом і чи уживуться взагалі, я, чесно кажучи, не знаю. Збулася споконвічна мрія мудрого, а ще, як з'ясувалося останнім часом, дуже рішучого українського народу. З народних депутатів буде знято недоторканність. 29 серпня відбулось перше засідання першої сесії Верховної Ради України 9-го скликання, з чим нас всіх і вітаю. Як і очікувалось, під час її проведення були прийняті всі рішення, які хотів від Ради Володимир Зеленський. Спікер Розумков, перший віце-спікер Стефанчук, а просто віце-спікер – представниця «Батьківщини» Олена Кондратюк. До речі, «Батьківщина» заявила про те, що не буде у опозиції до нової влади. На місці Зеленського та його слуг я б не розслаблявся. Так само Юлія Володимирівна говорила 5 років тому, а потім перетворилась на запеклого критика режиму і ледь не потрапила до другого туру президентських перегонів. Але повернемось до рішень нового парламенту. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук, весь склад Кабміну, всі міністри – за пропозицією Зеленського так само. Генеральний прокурор, голова СБУ – всі, кого хотів призначити Зеленський, свої призначення отримали. Але найголовніше – здійснилось те, про що наймудріший народ України мріяв, напевно, віками. З депутатів зняли недоторканність. І це історичне голосування відбулось у присутності Зеленського та під його коментарі та зауваження деяким депутатам, щоб вони не орали. Я і прочитав про попереднє схвалення. Ну і сказали, і що ви орете все время? Шановні колеги, постанова приймається в цілому. Постанова про попереднє схвалення, тому давайте не вводити в оману. Ще раз, ставлю на голосування, прошу підтримати та голосувати. Шановні колеги. «За, проти – 0, утрималися – 1. Рішення прийнято».
Покажіть, будь ласка, по фракціях. «Слуга народу» – 247, «Опозиційна платформа «За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 26, «Батьківщина» – 24, «За майбутнє» – 19, «Голос» – 15, «Позафракційні» – 32. Я дуже дякую всім, хто прийняв участь і підтримав цю постанову. Дякую. Алілуя! Ще зовсім недовго, і з 1 січня 2020 року Конституцію буде змінено, і нардепів буде позбавлено їх недоторканності. А це значить, що можна буде народного депутата вдарити, штрикнути, сказати йому в очі все, що про нього, депутата, думаєш, та нарешті плюнути в його нахабні депутатські очі. Бо недоторканості більше немає. А будь-який депутат рано чи пізно заслуговує на те, щоб плюнути йому в очі. Бо він, і тільки він, і ніхто інший винний в тому, що життя у конкретного українця не склалося. А хто ще? Навіть і не сумнівайтеся в цьому. До речі, про рішучість мудрого українського народу та нардепів, яких він обрав. Вже під завершення роботи першої сесії вони голосували за закони та постанови, яких не те, щоб не було на сайті Верховної Ради, яких не те, щоб ніхто не обговорював, яких не те, щоб не було у порядку денному, а яких ніхто або майже ніхто з них взагалі не бачив. Ставлю на голосування питання про скорочення строків внесення альтернативних законопроєктів до проєкту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення окремих положень кримінально-процесуального законодавства, реєстраційний номер 1009. Прошу голосувати та підтримати. Ставлю на голосування питання про доручення комітету, до порядку ведення якого належить розгляд питань проєкту закону про особливі процедури усунення президента. Голосували без нас законопроєктів або нас комітетів, без нічого, але рішуче та дисципліновано. Одним словом, скороспіли. А за що вони там проголосували? За царство Боже на землі та початок ери правління джедаїв? Або за перетворення України на філію пекла, де намісником сатани буде Дар Вейдер? За що голосували скоростріли? Я хотів би від них почути відповідь. До речі, про тезу Зе-команди про те, що із старими політиками їм не по дорозі. У Зе-кабміні майже всі міністри так чи інакше працювали раніше у державних установах, а два міністри взагалі із старого складу уряду. Міністр фінансів Оксана Маркарова та міністр МВС Арсен Аваков, який викликає дуже неоднозначну реакцію навіть у депутатів-скорострілів, вибачте, у депутатів від партії «Слуга народу». Як з'ясувала, прості господи, народна депутатка Ліза Богуцька, Авакова лишили задля того, щоб він міг протистояти Петру Порошенка, який вже на грудень цього року готує пунш. Ні, не пунш, здається, пуч. Ну точно, щось дуже шоколадне та погане. І тільки Аваков може його зупинити. Чекайте, а як же СБУ на чолі з Бакановим? Виходить, що такі великі чорти, як Порошенко, йому ще не по зубах? Як би там не було, але ще раз хочу привітати всіх із початком роботи філії Офісу Президента Зеленського у стінах Верховної Ради України. І хай буде вічна пам'ять українському парламентаризму. А до Миколаєва тим часом приїхав жираф. Перший з двох. А ще будуть слони. Ну це я про те, що у нашому місті теж щось відбувається. За цим кланяюся. Зустрінемось.